Доброго вам здоров'я! В ефірі програма «Найдорожчий скарб». Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила Всесвітній тиждень жіночого здоров'я. Гість студії – заступник директора Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської військової адміністрації, заслужений лікар України, головний експерт з акушерства і гінекології ДОС ОДА Володимир Дзьомбак. Володимире Богдановичу, я не прихильниця цих місячників, тижневиків і так далі, але все-таки Всесвітня організація охорони здоров'я вирішила доцільно звернути увагу на цю проблему. Чому саме? Вітаю. Так, дійсно, щороку проходить у січні місяці тиждень обізнаності про рак шийки матки. І пов'язано це із тим, що дана недуга є досить поширеною. Рак шийки матки займає четверте місце по поширеності серед онкопатології серед жінок. Також він важко лікується і виживання досить низьке при виявленні у запущених стадіях, а також боляче от дивитися на тих людей, які приходять уже до медичних працівників пізно. І розуміючи про те, що вже 100 років тому було досліджено причину виникнення раку шийки матки, це німецьким вченим було пов'язано наявність папілому вірусу людини, яке однозначно впливає на виникнення раку шийки матки. Тому прості речі, ті, які можуть жінки зробити, це звернувшись на прийом до лікаря, вчасно виявити дану недугу і оздоровитися, тому що відсоток при вчасному зверненні до медичних працівників 90% жінок, які з даною недугою, вони можуть бути оздоровлені і собі спокійно далі проживати. Пане Володимир, які фактори ризику для жінок? Однозначно, є фактори ризику, ті, при яких ми можемо говорити, що набагато частіше в даному контингенту може виникнути рак шийки матки. Проте звертаємо увагу найбільше на ті, які ми можемо вплинути, звернути увагу для того, щоб не допустити. Один із основних, такі я перелічу кілька факторів основних, які впливають на те, що може бути дана недуга, хоча не завжди при наявності цих факторів буде дана патологія. Один із основних – це є генетична теорія про те, що все-таки доказано, якщо є у сім'ї, родині дана недуга, все-таки ризик виникнення набагато є вищий у даного континенту жінок. Також куріння, хімічно токсичний вплив речовин, які виділяються при курінні і всмоктуються в організм через легені, попадають і токсично впливають на клітини, також сприяє виникненню раку шийки матки. Наявність, один із основних чинників, те, що я говорив про пов'язаність із виникненням раку шийки матки, це є наявність папілому вірусу людини і інфекцій, тих самих хламідії, сифіліс, СНІД, той, який впливає і на імунну систему, і дозволяє папілому вірусу розвиватися. Це є статеве життя, раннє початок статеве життя, коли організм ще дівчаток не готовий, немає такої потужної імунної системи, щоб боротися з інфекцією. Це є велика кількість статевих партнерів в тому випадку, коли однозначно, що воно збільшує ризик інфікування папіломовірусом людини, який є основним із чинників виникнення раку шийки матки. Тому, коли, знаючи ці всі моменти, ці люди, які мають такі фактори ризику, вони повинні частіше звертатися до лікаря-акушера-гінеколога, для того, щоб ми могли говорити про те, що ми бережно ставимося до свого здоров'я, кожна жінка повинна не менше як одного разу звернутися до лікаря-акушера-гінеколога. Одного разу на рік, так? Так, в світі по-різному сприймається частота відвідування до лікаря-акушера-гінеколога.
Зазвичай прийнято так, що це з початком статевого життя. Якщо говорити за ризики, які так, до тих факторів ризику, які є, це знову ж таки, це є вік, коли ми говоримо, що частота виявлення раку шийки матки, вона значно збільшується після 50-60 років. Але хочу наголосити на те, чому важливо приходити і в більш молодому віці, тому що рак шийки матки, він більш агресивний в молодому віці. Тому і на даний час, враховуючи те, що швидше розпочали жити статеве життя, ну, рівень, віковий рівень значно знижився, однозначно, що молодим жінкам потрібно звертатися до лікаря, в жіночу консультацію і проходити обстеження. Ми говоримо за один раз на рік, це обов'язковим є тих, у кого є фактори ризику, які я перерахував, але в кого немає факторів ризику, то також вони повинні звернутися до лікаря, пройти обстеження. Якщо обстеження це є прості, дешеві, які зараз гарантовані Національною службою здоров'я, на прийом до лікаря, до акушера-гінеколога можна звертатися без скерування, тому що ми розуміємо, знаємо, що і чуємо, що до інших спеціальностей це потрібне направлення сімейного лікаря, до лікаря-акушера-гінеколога жінки можуть звертатися без скерування. Вони мають можливість безкоштовно пройти обстеження, це є ПАП-мазок, де на наявність, це є скринінговий метод, який при обстеженні ми можемо говорити, чи є типові клітини, чи нема. І якщо дані обстеження будуть негативними, слідуючий раз жінка може пройти вже через 3 роки на дане обстеження. Жінки, які мають групу ризику, важливим також це обстеження на папілому вірус людини, тому що він найбільше сприяє виникненню раку шийки матки. Є 16-18 тип папіломовірусу, який не є найбільш онкогенний, але палітра інших. Тому Національною службою здоров'я забезпечується безоплатне обстеження, це є мазок на цитологію, як ми говоримо. Всі інші моменти для додаткові, це ну, в нас не забезпечується державною медициною, але вони є доступні і ціни на це не є аж такі великі, щоб не можна було обстежитися. Володимире Богдановичу, ви не тільки спеціаліст з акушерства гінекології, але і медичний функціонер. Яка ситуація в Івано-Франківській області у нас на Прикарпатті? Можете конкретизувати? Ситуація зараз не є проста, швидше всього, що ми можемо пояснювати це із, у нас вже віддавна тривала епідемія коронавірусу, на даний час є військова агресія Росії, які однозначно відсунули дбання про своє здоров'я наших жителів. Відповідно, ми вже забули, що таке профілактичні огляди, щоб подбати по себе, і це однозначно відображається на стану здоров'я жінок, ну, взагалі всього населення, в тому числі жінок. За минулий рік у нас виявлено 112 раків шийки матки, і дуже негативним є те, що 45% з цих 112 в запущених стадіях, це є 3-4 стадія, і померло минулого року у нас 20 жінок, по Україні померло майже півтора тисячі жінок. Враховуючи те, що все-таки ми можемо профілактувати цю недугу, рак шийки матки відноситься до візуальних форм, тобто це при зверненні до лікаря, лікар може побачити це або очима, ну, сама назва візуальні форми раку, або діагностувати це лабораторно. І якщо ми говоримо, що від початку прогресування розвитку раку, там виникнення передракових станів триває 7-10 років, тобто це є достатньо часу для того, щоб ми вчасно виявили і оздоровили наших жінок.
Які заходи відбуваються не просто в межах тижня жіночого здоров'я, а взагалі от на сьогоднішній день, де жінка може пройти обстеження, куди звернутись? Я розумію, до сімейного лікаря зараз чимало приватних кабінетів і так далі, але все-таки от проста людина в селі, де немає ні амбулаторії, ні фельдшерського, акушерського пункту, як бути з цим? В нас на даний час досить розвинута сітка медичних закладів. Практично такого населеного пункту немає, де немає ФАПу чи амбулаторії. І на це приділяється увага як сімейною медициною, так і лікарями, акушер-гінекологами, які практично постійно здійснюють огляд жінок. Саме головне, щоб було бажання жінки прийти на цей огляд, тому що фізично заставити кожну людину ми не маємо права і не можемо, але це є ті речі, які кожна жінка має розуміти і знати. Якщо говорити за організаційні заходи, які проводяться в нас в області, ми давно на це звернули увагу. Якщо говорити, що німецький вчений 100 років тому отримав Нобелівську премію за пов'язання наявності папілому вірусу людини із виникненням раку шийки матки, то на даний час існує дієва профілактика раку шийки матки – це є вакцинація. Це є вакцинація, яку ми запровадили вже років 5 тому. У нас є обласна програма «Здорове населення Прикарпаття», в якій ми передбачили кошти для закупівлі вакцини від папілому вірусу людини. Дана вакцина на даний час користується попитом. Враховуючи ті кошти, які є в нас, то я думаю, що ми з часом, десь за років 10, зможемо повністю провакцинувати в наших всіх підлітків, тому що все населення це трошки на даний час фізичної можливості немає це зробити, але підлітки ми починаємо вакцинувати. Якщо питати, коли це можна проводити вакцинацію, то ми говоримо з 13-14 років. В нас на даний час є вакцина Церварікс, і вона на даний час 500 доз ми отримали по гуманітарній допомозі. Вже 250 провакциновано у нас підлітків, і ще 250 доз залишили для повторної вакцинації. Тому що підлітки, якщо говорити за вакцину Церварікс, вакцинуються два рази. Є вакцинація і ревакцинація. Тобто для повної вакцинації підлітків потрібно дві дози, а для дорослих жінок потрібно три дози вакцини. На даний час ми звернули увагу на підлітків і проводимо ці речі. В перинатальному центрі є вакцина Гардасил, якою так само вакцинують, і вакцинуються дорослі жінки. Тобто в області ми стараємося забезпечити тою кількістю вакцин, яка на даний час має попит. Якщо будемо говорити про те, що вакцина буде використовуватися і їй буде не вистачати, знову ж таки, керівництво адміністрації обласної ради з розумінням до цього відноситься і кошти виділяються для профілактики. Тому що в медицині саме головна профілактика, а не боротьба з хворобою, тому що це вже емоційні, моральні моменти і значно більші кошти для лікування, як для профілактики. Побажання з приводу профілактики і взагалі жіночого здоров'я. Ви як спеціаліст, що би хотіли сказати нашим телеглядачам? Телеглядачам я хотів би звернутися, що все-таки з того, що я вже говорив, профілактика – це є основний метод, який є дієвий. І коли в державі за це дбають, коли Національна служба підписала угоди з медичними закладами охорони здоров'я, які мають можливість забезпечити безкоштовно обстеження жінок, хотілося б, щоб жінки все-таки прислухалися до поради звертатися і проходити обстеження для того, щоб вони собі розуміли, що в них все в порядку і вони будуть здорові. Спасибі. Спасибі за добрі поради, за інформацію. Це була програма «Найдорожчий скарб». Доброго вам здоров'я!